Відбулася щотижнева нарада під головуванням Олега Албанського, виконуючого повноваження Подільського міського голови. Як пройшов минулий тиждень? Про плани та перспективи доповідали керівники підприємств та організацій. Розпочалась нарада зі звернення виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він акцентував увагу учасників на тому, що Збройні сили України у нашому регіоні працюють на збереження стабільності та спокою. Кордон під контролем і загроз не передбачається. Директор КВЕП «Подільсводоканал» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює у штатному режимі, продовжуються планові роботи у закладах освіти громади, виконуються заявки від населення. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей проінформував присутніх про те, що на минулому тижні аварій та збоїв не було. Окрім обслуговування котелень та мереж, підприємство займається облаштуванням прилеглих територій. На даний час «Теплокомуненерго» продовжує роботу із залученням додаткових генераторів для забезпечення роботи об'єктів підприємства у випадку нестачі електроенергії. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів про те, що підприємство продовжує здійснювати вивіз твердих побутових відходів і прибирання вулиць Подільська. Приділяють велику увагу очищенню дорожнього полотна під бордюрами, очищенням лотків водовідведення. Окрім того, підприємство продовжує роботу із монтажу нових контейнерів для твердих побутових відходів. Директор підприємства «Місць світло» Віктор Кострицький доповів про те, що вуличне освітлення працює за графіками, які діють в умовах військового стану. Все функціонує справно і без збою. На даний час підприємство проводить роботи із заміни старих опор, які розташовані у центральній частині міста, на нові. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко розказала про роботу відповідних структур, що обслуговують села громади. Була надана інформація про виїзд міських сімейних лікарів до села Липецьке, а також про подану заявку на участь у програмі «Згуртовані громади», яка направлена на забезпечення жителів сіл насінням. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський акцентував увагу на тому, що заклади освіти громади працюють без збоїв. На минулому тижні відбулися робочі наради із керівниками закладів освіти, на яких обговорювалися питання освітнього процесу, харчування та планування майбутнього навчального року. Також була надана інформація про хід набору першачків на 2023-2024 навчальний рік. У сфері спорту почалися спартакіади. Молодіжний напрямок проводить тренінги та благодійні акції. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук розповіла про те, що проводиться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Також начальник управління доповіла про роботу щодо виявлення випадків та припинення торгівлі у непризначених для цього місцях. Проводиться робота із підприємцями щодо правил продажу алкогольних напоїв. Доповіла про роботу із аграріями громади, а також про спільні заходи щодо протидії порушень правил оформлення працівників у підприємців. Всі звіти, які надали на планерці керівники структурних підрозділів, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови, а також накреслені плани та перспективи на майбутнє.